Venite in educa, venite con una polizia investigativa, inspettore patrimonio polizia medica, potremmo Олександру Черту, скасування установи, справи про адміністративну правопорушення. Засідання нас є викладач. Особа встановлена на даній місці матеріала справи, представник управління патрульної служби, також особа встановлена повноваження підтвердження. І з'явився у нас відповідач інспектора патрульної служби Матинський, встановлено особу, будь ласка. Називайте прізвище, ім'я по батьку. Мединський Олександр Олександрович. Ви звертаєтесь до суду, ставите вас. Будь ласка, ваша посада, місце роботи. Інспектор патрульної поліції, управління патрульної поліції, департамент 10-та рота, 1-й батальйон. І юридичну адресу? Народного сполучення 9. Сідайте, будь ласка. Для сторін оголошується склад суду, справу розглядає Голосіївський районний суд як адміністративний, склад судді Колдіної, при секретарі ОВДІ, чи є відходи складу суду? Які справами, обов'язками вам вручені, чи ознайомились ви, чи зрозумілі вам правообов'язки, чи потрібно, щоб суд роз'яснив? Зрозуміло. Зрозуміло. Чи будуть позивача клопотання до суду? Ні, ваша честь. У відповідачі до початку розгляду будуть клопотання до суду? Ні, не знаю. Тут розпочинає судовий розгляд, чи підтримує на даній стадії позивач заявлений позов? Так, ваша честь. Будь ласка. Заперечуєте? Відповідач Мединський, будь ласка, заперечуєте? Заперечуєте. Будь ласка, позивач, надайте пояснення суду, що стало підставою звернення до суду, чому ви вважаєте, що складена відносно постанова підлягає скасуванню. Ваша честь, загалом за суті своєї позивної заяви я хочу повідомити таке, що 21 лютого цього року я була за кермом власного автомобіля Mitsubishi ASX, державний номер АА, на 831. За кермом я кермувала особисто. Зі мною в автомобілі був мій син малолітній, Нитка Ярослав Сергійович, і батько мого сина, Нитка Сергій Миколайович. Ми, в принципі, ми їхали із музею авіаційного, і цей патрульний автомобіль ми побачили ще, як він виїжджав з народного ополчення. Він виїхав за нами, поїхав, але так як я їду повільно, то вони нас в районі Севастопольської площі обігнали, вони теж поїхали у бік Московської площі по проспекту Валерія Лобановського. На під'їзді до перехрестя вулиці Кайсарова і Валерія Лобановського на червоне світло зупинився поліцейський автомобіль. Ну, наскільки я пам'ятаю, десь перед ними було дві машини, потім стояла їхня машина, після них стояло дві машини, і ми їхали посередньою смугою. Перед поворотом, нам, ну, так як я мешкаю на вулиці Ломоносова на Теремках, мені треба було перелаштуватися в правий ряд для того, щоб зробити маневр направо. Перед поворотом ми поверталися на це місце і ми зробили маневр. Я на розмітці, я перепрошую, я буду дивитися, я загалом філолог, 1.11, в принципі, ця розмітка зафіксована на фотознімку першому і другому. Всім показую, так? Це, як ми поверталися на це місце, якщо ви подивитеся схему, яку ми намалювали, то ми цю схему вже діставили на основі наших вимірів. За 65 метрів ця розмітка починається, за 100 метрів вона закінчується. І ще прошу увагу звернути, прошу вашу честь звернути увагу, що навпроти цієї розмітки є знак, наказовий знак, який дозволяє рух прямо або направо. Мій автомобіль перетнув цю смугу для того, щоб здійснити маневр направо. Але ж ви ж направо не поворачувалися? Дякую за коментарі. Друге фото, власне, демонструє, яким чином я робила маневр. Далі, наступне фото, третє. Фото три. Демонструє, що нижче є розмітка, яка дозволяє робити маневр з правої смуги наліво. Фото чотири. Ну, в принципі, видно і на фото 3 знак 4.1 наказовий, який дозволяє рухатися по смугах лише прямо.
Також на цій фотографії і на наступній фотографії, в мене просто чорно-білі фотографії, гірше видно, ваша честь, видно знак 4.1, який дозволяє перед перехрестям рух лише праворуч, також, ваша честь, будь ласка, зверніть увагу, що немає розмітки, яка б дозволяла мені нижче, як стверджує у своїх доказах напарник Мединського, що я мала була повертати на повороті. Тобто вони мене спонукали порушувати правила дорожнього руху, ваша честь. І ще, будь ласка, зверніть увагу, тут є стрілочка зелена. Я зараз скажу посилання, щоб шановний поліцейський почитав при нагоді. Фотографії ж не видно, що зелена стрілочка. Якщо, ваша честь, я попрошу представнику, не видно, що там зелена стрілочка. У вас в матеріалах справи є кольорові фотографії, якщо можна продемонструвати. Справа в тому, що правила 16, чим я взагалі користувалася, повертаючи. Перше, це правила, де в правилах дорожнього руху пункт 10.4. Перед поворотом праворуч та ліворуч, прошу вибачення, я вип'ю водичка, то я трохи хвилююсь. Перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповіднє крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Пункт 16.9 говорить, що під час руху в напрямку стрілки зеленого кольору на табличці, встановленій на лінії червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів, водій повинен зайняти крайню праву ліву смугу та дати дорогу, що я дала, в принципі. І, ваша честь, поліцейські в основному оперують пунктом 17.1. Тобто вони звинувачують мене, що я буцімто їхала смугою громадського транспорту, хоча це ще питання, як вони це з'ясували, зараз до цього перейдемо. Але я хочу послатися, можливо, вони не знають, що є ще пункт 17.2. Так от, пункт 17.2 пише, що водій, який повертає праворуч на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з тієї смуги. У таких місцях, крім повороту, також дозволяється заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки і висадки пасажирів. І також я виписала для себе значення дорожньої розмітки, може пан Мединський не знає. Розмітка 1.11 поділяє транспортні потоки протилежних або попутних напрямків на ділянках доріг, де перестроювання дозволено лише з однієї смуги. Позначає місця, призначені для розвороту, в'їзду і виїзду з майданчиків для стоянки. Рух дозволено лише в один бік. Так, ваша честь, хвилиночку, будь ласка. Бо я тут в своїх матеріалах заплуталась вже. Так. Ваша честь, також я вже казала, що ми поверталися на місце події і робили заміри, і ще раз вивчали розділові знаки. І на основі фотографій і замірів я попросила фахівця намалювати схему, як я загалом рухалася, враховуючи дорожні розмітки, які були, і дорожні знаки, які були наявні, скажімо так, в цьому місці. Також що мене ще відверто дивує, це підстави для зупинки мого авто. Так як я вже казала, що поліцейські рухалися переді мною, після них стояло два автомобіля. Тобто як вони визначили, як у запереченні проти позову сказано, що я їхала цією смугою 300-400 метрів. Потім пізніше шановний пан представник пише вже, що я їхала 100 метрів цією смугою, розумієте? Тобто він заперечує смугою для громадського транспорту. Так, де ви вказали пояснення. Шановний так і представник, доповідач. Так, далі. Щодо мого руху і мотивації для повороту із посиланнями на конкретні правила дорожнього руху, я, в принципі, сказала. Далі зазначу про обставини нашого спілкування із патрульним екіпажем. Не можу сказати шановним. В принципі, ваша честь, я
позитивно налаштована на зміни, які відбуваються в нашій поліції. І коли ми побачили, що ми повернули на вулицю Кайсарова, коли ми побачили, що поліцейська машина теж повернула за нами, і, по-моєму, синій був маячок. От ви розумієте, я наскільки була впевнена, що я все зробила правильно, що я навіть не подумала, що це можливо до мене. Але, тим не менше, тільки я побачила, я зупинилася. Вони зупинилися за нами. Мединський підійшов до мого автомобіля. Я сиділа в автомобілі, відкрила вікно. Він попросив у мене документи, посвідчення водія, права і страховий поліс. Що йому було все надано? У мене немає відеореєстратора, тому, на жаль, це не зафіксовано. Але це має бути зафіксовано в нього на камері, тому що в нього була камера. Я тільки зазначу, що значок у нього був захований, і посвідчення, наскільки я пам'ятаю, він не представляв. Може, він і назвав номер правил, я не пам'ятаю. Ви розумієте? Тобто, на мою думку, він не пояснив мені причину, чому він мене зупинив. Це перше. По-друге, ви розумієте, я йому дала дивитися, я прив'язана, я йому даю дивитися документи. Він бере документи і йде. Розумієте? Тобто, значка немає, хтось мене зупинив. Забрав мої документи і пішов. Звичайно, що я вийшла з машини, я обурилася. Мене, звичайно, теж обурює, що вони почали, що вони, шановний, ну, точніше, не дуже відповідач, написав, що... представник відповідача, написав, що я голосно кричала, цікаво, чи у них є пристрій вимірювання в децибелах, і вимірювали, чи в чому, чи що я голосно, чи не голосно кричала. Але, звичайно, що такі дії мене обурили. І я вийшла, так, я витягла мобільний телефон і почала знімати. Я попросила товариша Мединського представитися на камеру і озвучити підставу, тобто пояснити хоча б мені, за що мене зупинили загалом. Ну, пан Мединський, це на відео, в принципі, видно, він мені мотивував, ви правила вчили, ви здавали, ви маєте знати. Тобто, на думку поліцейського, на його глибоке переконання, я, крім того, що вони мене без підстав зупинили, я ще маю сама собі вигадати якесь правопорушення для того, щоб вони мені виписали постанову. Ну, коли вже почало з'ясовуватися, що вони ж мене таке звинувачують, тому що я їхала смугою громадського транспорту, спочатку звучало 500 метрів, потім 400-300 метрів, потім вже 100 метрів, але якщо вони кажуть, якщо я повертала там, то я повинна була їхати до ресторану туди в бік, а не повертати на вулицю Кайсарова. Вони мене намагалися переконувати, що я мала повертати з другої смуги, а не так маневрувала, як я маневрувала за правилами дорожнього руху. От. І, в принципі, я дивилася кримінально-процесуальний кодекс, хоча не збираюся перекваліфіковуватися. От. І розумію, що він мав підстави виписати мені постанову, хоча мені здається, що в спірних таких питаннях, коли право мої пояснено, не було. Коли доказів правопорушення ніяких не було, свідка процесуальний аспект також не був дотриманий. Я думаю, що це занадто сміливе взагалі рішення. Також, ваша честь, щодо хочу звернутися до заперечення проти позову. Ну, по-перше, дуже багато суперечливих моментів. Я вже сказала, що в першому абзаці представник відповідача пише, що Мединський, Деркач помітили транспортний засіб, так, що 300-400 метрів порушила 17.1, відео додається. Будь ласка, закон мені дозволяє познайомитися із відеофіксацією мого порушення. Чому мене не познайомили з фіксацією від мого порушення? По-друге, неодноразова вимога інспекторів поліції, неодноразова вимога. Вибачте, ви мене, я зупинилася, ну, за 100 метрів, може, від повороту, ви це самі можете свідчити. Яка неодноразова вимога? Далі, представник відповідача пише, що він, пан Мединський, підійшов
і витребував у мене документи, це третій абзац, для подальшого складення адміністративних матеріалів. Тобто він підійшов уже, вони самі признаються, він підійшов в машину не для того, щоб розібратися з ситуацією, а для того, щоб витребував... Дякую. Для того, щоб... Суд зробить зауваження, повторно я вас видалюю саме. Я перепрошую за мою емоційність, але насправді мене ця ситуація дуже збурила. Уже підійшов для того, щоб витребувати документи, тобто вони самі визнають, що він підійшов, побачив, що в мене немає цього відеореєстратора, схватив мої права, побіг у свою машину списати. Потім вони пишуть, відповідач направився до службового автомобіля, а я, позивач, вибігла, почала голосно кричати, посилаючись на те, що працівники поліції не представились. Безпідставно обвинувачувати в неправомірних діях, по-перше, я не обвинувачувала, а я намагалася з'ясувати, що трапилось, за що мене зупинили, я не порушувала правил. Залякати патрульних, тобто, ваша честь, це просто заголовки для газет. Кандидат наук залякує двох поліцейських зі зброєю. Потім відповідачем було запропоновано позивачу написати власноручне пояснення. Обман, ваша честь, і на їхній камері це має бути зафіксовано. Я просто не знала, чесно кажучи, мені соромно зізнатися, але я своїх прав, ну, погано знала свої права. І я от позвонила до знайомого, який більше стикається з поліцією, я просто проконсультувалася, що мені робити, я не погоджуюся. А вони і мені просто було написано, і хоча поліцейські забороняли мені писати у постанові, що я маю окрему думку, але, ваша честь, у цій ситуації, яка складалася, я просто для себе не бачила іншого виходу. Тому я написала, що я маю окрему думку, що поліцейські, в тому числі Мединський Олександр, вводять в оману водія при свідку. Свідка я теж зазначила. І також я зазначила, що пояснення додається. Далі. Так, і далі вони пишуть, що вислухавши пояснення позивача, врахувавши всі обставини справи, в тому числі оцінивши характер даного правопорушення, відповідачем було прийнято рішення. Тобто, знову ж таки, ви дивіться, ваша честь, яка невідповідність. У третьому абзаці він пише, що підійшов для подальшого, забрав документи для подальшого складення адміністративних матеріалів, а вже у останньому абзаці він пише, що він вислухав всі пояснення, що він врахував усі докази, розумієте, і потім тільки. Тобто, я вважаю ваше заперечення білими нитками шите, шановний пан представник. Також, ваша честь, після нашої такої невдалої, я б сказала, розмови, в принципі, я не вважаю, що я там себе якось суперагресивно поводила. Я намагалася з'ясувати, ну, велике перехрестя. Особливо раніше я пам'ятаю, що там дуже от хроніки, часто якісь ДТП трапляються. За логікою, я подумала, що там має бути якийсь відеонагляд. Я приїхала зразу додому, зайшла в інтернет, подивилася. Дійсно, на цьому перехресті ведеться відеонагляд. Я прошу, будь ласка, подивитися докази. Докази 6 – це моє листування з представниками ТОВ «Олітранс». Там дійсно є відеокамера 43. Я написала, скажіть, будь ласка, чи можна якимось чином отримати відеозапис дорожньо-транспортної ситуації 21.02.2016, приблизно 13 година, з перетину перехрестя Лобановського і Кайксарова. Справа в тому, що мене звинувачено в порушенні ПДР, я, на жаль, не маю реєстратора, тому важко довести свою невинуватість без сторонньої допомоги. Скажіть, чи можна отримати запис? Мені відповіли два рази. Чи впевнена я, що трапилось якесь ДТП? Чи це точно ця камера? І другий лист. Добрий день, скажіть, будь ласка, що сталося, трапилося? Позаяк фахівець дивився, але нічого не побачив цей період часу. Ви розумієте, ваша честь, моя помилка в тому, що я надіслала це із пошти телефону, яку я перевіряю рідко. І коли я вже побачила за 10 днів, знову позвонила в це товариство, з'ясувалося, що вони записи зберігають лише тиждень. Тобто це відео, на жаль, для того, от така ситуація, що я маю доводити свою невинність.
Також ваша честь, що ще мною було зроблено у цій ситуації? Я надіслала дві скарги, одну на Богомольця, іншу на народного ополчення, на них, між іншим, я не отримала реакції. І щодо заперечення, ну я не буду тут вже зачитувати пояснення, якщо треба буде. Я перепрошую, що я ваш стіл експлуатую, бо я не знаю, де мені розкластися. Я б хотіла б дуже прокоментувати ще докази, які надані представником відповідача. Але, ваша честь, будь ласка, я хочу попросити, щоб представник відповідача прочитав мені спочатку, щоб я могла це прокоментувати просто. Тому що, чесно кажучи, я і робила ксерокопії, і просила знайомих. Я не можу. Можна, щоб він мені прочитав просто, що тут? Докази будуть досліджуватися на певній стадії дослідження матеріалів. Тому ви маєте право давати свої коментарі, щоб знову докази мали на добре, ваша честь. Дуже дякую. Ну, тоді в мене поки що все. Чи є запитання до позивача у відповідачу? Запитання будуть? Так, звичайно, ваша честь. Ще не несу, пані позивач, так як ви кажете, що ви рухались по смузі для маршрутних транспортних засобів. Ви бачили, що там знаходиться? Я не кажу, що я рухалася. Я кажу, що я їхала в середній смузі за відповідачем. За 2-3 машини позади нього. Однак пояснення ви вказували, що ви рухалися на смузі для руху маршрутних транспортних засобів на протязі 100 метрів. Так, це вами власноручно було написано. Це так? Це ваше запитання? Так. Потім... Я не відповіла на запитання. Це одне запитання. Ваша честь, я не відповіла на запитання. Значить, шановний представник відповідача, є схема, ви можете з нею познайомитися. Я робила заміри. Це об'єктивна інформація, яку можна перевірити. Справа в тому, що оця розмітка 1.11, ПДР, де правила дорожнього руху, я сподіваюся, читали хоча б. От, вона починається за 65 метрів від повороту, закінчується за 100. Це перше. По-друге, на око я їхала, я не порушувала правил. Я бачила перед собою чітко патрульний автомобіль. Там горка, якщо ви пам'ятаєте, так чітко. І взагалі, я жінка, я їду з дитиною. Я почала маневр в дозволеному місці. Я вам показую, знаю.